Чи стане весь громадський транспорт комунальним? Ні, ну зараз немає такої достатньої кількості транспорту для того, щоб транспорт став повністю комунальним. Найбільше в нас є діючі договори, які будуть діяти ще до 2023 року, оскільки попередній конкурс був у 2018-му. І у нас є 4 приватних перевізники, і після електронного квитка вони продовжать свою роботу. Буде там видно, чи на всіх маршрутах, чи будуть якісь зміни, можливо. Але ну, наразі приватні перевізники будуть їздити, і при електронному квитку вони будуть, можливо, навіть більш зацікавлені. А повинні бути більш зацікавлені їздити, і подивимося, можливо, вони також змінять свою якість надання послуг. Щитувачі для електронних квитків в приватному транспорті, який курсує на маршрутах Львова, буде здійснено за кошти власника цього транспорту чи за кошти міської ради, відповідно бюджету і громадян? Ну, зараз проектом електронного квитка було передбачено встановлення цих валідаторів якби за кошти проекту. Тому на всіх транспортних засобах, і приватних, і комунальних, воно встановлювалося за кредитні кошти. В подальшому, при, наприклад, зміні транспортних засобів чи встановленні, якщо купується новий транспортний засіб, вже надалі перевізник буде зобов'язаний за свої кошти встановити валідатори на цих транспортних засобах. Чому у Львові стало менше громадського транспорту, особливо в порівнянні з 90-ми? Якщо брати кількісно, то їх, мабуть, стало менше, та, тому що в 90-х були пижики, в яких там міщалося 15-10 людей. Зараз там ми маємо досить значну кількість великого транспорту, який може вмістити до 100 людей. Це і автобуси, і тролейбуси, і також трамваї маємо більше. Відповідно, перевізна здатність в нас не зменшилась. Проте кількісно зменшилось. Там, можливо, інтервали збільшились за рахунок цього, але загалом перевізна здатність в нас збереглася. Ми проводили таке дослідження, що враховуючи збільшення самої вмістимості транспортного засобу, перевізна здатність є така сама, навіть більша, ніж 90-ті роки. І загалом вона повинна збільшуватись, наприклад, вже в кінці року до нас повинні поступити нові трамваї п'ятисекційні, які мають піти на Сихівську лінію. І це буде таким суттєвим проривом власне в трамваї, перевезені трамваями в місті Львові. Якраз наступне питання: чи буде збільшуватися кількість трамваїв і тролейбусів на маршрутах, і чи будуть нові маршрути? Бачите, як я вже наперед вгадую запитання. Та, ну, є ряд проєктів, якими ми працюємо зараз переважно з європейськими банківськими інституціями. Це от то, що я вже згадав, 10 трамваїв п'ятисекційних, які мають надійти в кінці цього року і до середини наступного. Передбачається, що вони мають піти саме на Сихівську лінію, оскільки Сихівська лінія має найбільший пасажиропотік на сьогоднішній день. Відповідно, ті трамваї, які їздять зараз, будуть розподілені на інші маршрути. Також ведеться робота по закупівлі ряду інших, наприклад, де зараз робота по закупівлі тролейбусів з автономним ходом. Йде мова про 100 таких тролейбусів, тут перемовини з банком, і це дозволить нам суттєво покращити тролейбусні сполучення. Тому що проблемою існуючих тролейбусних маршрутів є те, що вони не доїжджають до багатьох місць притягань. Наприклад, там візьмемо 25-й маршрут, який практично дублюється повністю 3-м А-маршрутом, але не доїжджає до Кінкросу, та? Тому ми мусимо дублювати автобусом. І також він не доїжджає до самого центру міста, висаджує маршрут зупиняється на Штаростовелі, при тому, що більшості пасажирів треба їхати далі. Саме, наприклад, тролейбуси автономним ходом дозволять без добудови контактної мережі проїжджати ці ділянки на батареї. Також ще проектом передбачено, іншим проектом співпраці з Європейським інвестиційним банком, передбачено модернізація трамвайних вагонів Татра КТ-4, які в нас є, з вставкою, низькопідлоговою ставкою і їх значною модернізацією в плані електроніки, системами керування, що дозволить їх зробити справді сучасними, нічим не гіршими, ніж нові вагони, економити електроенергію і бути зручними для пасажирів. Коли буде трамвайна колія до арени Львів?
До арени Львів – це, ну, скажімо так, це малося, напевно, на увазі продовження тривальної колії, яка мала йти попри Труцькавецьку. Далі за проектом вона мала йти до автовокзалу і пізніше з'єднюватися з тривальною колією на Червоні Калини. Цей проект є досить складний. Він є, складається з декількох частин. Тобто зараз також ведуться перемовини з банком про те, що буде фінансування реконструкції колії по вулиці Сахарова, княгині Ольги. Це перший етап, який, можливо, вже почнеться в найближчий рік-два. Наступна ділянка – це є продовження існуючої колії на княгині Ольги до Трускавецької. Це от наступний етап із власне з цією розв'язкою, яка зараз активно обговорюється, це княгині Ольги наукова. Теж зараз вирішується, в якому вона вигляді буде реалізована. Подальшому, для того, щоб продовжити далі та до автовокзалу, потрібно також збудувати трамвайне депо. Лише тоді ця колія буде ефективна і дозволить більш ефективно використовувати існуючі трамваї. Та? Тобто наступним етапом буде будівництво депо на Трускавецькій, і лише після цього можемо приступити до продовження трамваю до автовокзалу і далі. Зараз більш пріоритетними продовженнями, крім цього, так як я називав на Трускавецькій, є продовження трамвайної колії до вулиці Щурата, до лікарні швидкої допомоги. Це дозволить нам справді зробити такий безперервний трамвайний маршрут, по суті, там, можливо, там з одною пересадкою з Сихова, чи з Княгині Ольги, чи з інших там маршрутів. Також перспективне є продовження трамваю по Замарстинівській до вулиці Мазепи. Раніше говорили про створення кільця довкола центру міста. Чому ідея не реалізовується? Ну, справді, ця концепція є затверджена. Це йде мова про мале транспортне кільце. Вона, по суті, реалізовується, але повільними досить темпами, я би так сказав. Зараз з'явилася ідея її реалізації такими малими шматками, тому що згідно тої концепції, вона передбачала досить значні реконструкції і зміни та, в перехресті. Враховуючи існуючий бюджет, це досить там було складно. Проте, згідно моделювання, побачили, що є можливість це робити таким менш дороговартісними способами, по суті, організації дорожнього руху. І зараз в планах нашого нового департаменту є замовлення на окремі ділянки в центрі міста, схема організації дорожнього руху і впровадження оцих ідей, які закладені в концепції малого транспортного кільця. Чому не будують багаторівневі парковки в центрі? Ну, це та тема така справді популярна, і це є чому не будують, є декілька причин. Перше, якщо ми говоримо про бюджет міста, то бюджет міста не може собі на сьогоднішній день дозволити будувати такі підземні парковки. Тому що, наприклад, будівництво одного паркінгу – це щонайменше 150 мільйонів гривень. Це, по суті, реконструкція одної повноцінної магістралі та, або там, будівництво школи. Тому, враховуючи, що у нас коштів є мало, ми собі на сьогоднішній день цього дозволити не можемо. Тому основний розрахунок зараз йде на інвесторів. Для інвестора це може бути досить цікавим проєктом. Але чому інвестори зараз не рвуться це робити? І те, що ми спілкувалися, який є фідбек від інвесторів, і те, що все-таки навколо паркування на прилеглих вулицях є невпорядковане. Інвестор не буде будувати підземний паркінг, коли він бачить, що можна безперешкодно припаркуватись з боку десь на газоні чи там в смузі руху, там без, ну, не отримався штрафу. Відповідно, для того, щоб в нас з'явився інвестиційний клімат для побудови підземних паркінгів, нам потрібно вигодити вуличне паркування. Це означає запровадити максимальне платне паркування на вулицях. Це є напрацювання, якби забезпечення якісного контролю за паркуванням, для того, щоб працювали інспектори з паркування, штрафували, була можливість евакуації.
Відповідно, за цих умов у нас з'явиться повноцінний інвестиційний клімат для побудови підземних паркінгів. І думаю, тоді ми побачимо справжній бум в таких проєктах. Зараз йде активна робота по напрацюванню в форматі державного приватного партнерства будівництва підземного паркінгу на площі Петрушевича. Зараз формується техніко-економічне обґрунтування, після чого перейдеться вже до пошуку інвестора. Тобто це такий реальний проєкт на площі Петрушевича, який може бути реалізований на ближчі роки. Перехоплюючи паркінги для приватного транспорту, чи допоможуть розвантажити місто і чи буде місто їх будувати? Та нещодавно, от буквально на минулій сесії, була включена ділянка для вперше та у Львові для створення перехоплюючого паркінгу в форматі park and ride, та паркуйся і їдь. Ця ділянка була визначена між іподромом і вулицею Стрийською біля Кінкросу. І для того, щоб вона повноцінно запрацювала, також необхідно декілька передумов. Наприклад, коли до нас приїжджали транспортні експерти з Швейцарії, коли ми розробляли план сталої міської мобільності, ми обговорювали цю перспективу розвитку перехоплюючих паркінгів на в'їзді міста. Вони нас застерегли власне за своїм досвідом, тому що, наприклад, в Цюриху свого часу також облаштовували паркендрайди, але вони не мали ефекту. Та? Тобто там паркувалось дуже мало водіїв. І з їхнім досвідом причиною цього було те, що якщо водій вже сів свій автомобіль, та для нього це досить такий, скажімо, вихід з зони комфорту, залишити цей автомобіль, пересісти на громадський транспорт. Для того, щоб це сталося, мають бути справді вигідні умови для водія, тобто це або ну, дуже дешевий спосіб паркування, також це має бути дуже якісний і швидкий громадський транспорт, який буде швидший за той, та, якби він їхав на автомобілі. Тобто для того, щоб це було реалізовано, для цього потрібні виділені смуги громадському транспорту по там, де є облаштований перехоплюючий паркінг, і відповідно швидкий і якісний громадський транспорт. Тобто зараз ця ділянка є визначена, над нею ведеться робота, але паралельно має бути реалізовано те, що я говорю. Швидкий рух громадського транспорту. Угу. Такі короткі питання. Де можна побачити, прочитати графік транспорту після 21.00, особливо трамвайні? Якщо ми говоримо про трамваї, є сайт Львів Електротранс, де є опубліковані всі графіки руху. Це стосується і трамваїв, і тролейбусів. Там їх можна побачити. Також на сайті Львівської міської ради є виставлені розклади руху автобусів. Проте, якщо ми говоримо про приватних перевізників, вони не завжди дотримуються та, цих розкладів. Водії часто придумують різні ситуації, що в них зламався автобус, чи їм стало погано, чи якісь такі речі. Та. Все-таки при впровадженні електронного квитка ми очікуємо, що ця проблема повинна практично зникнути, оскільки водій вже буде платити за виконання транспортної роботи, і він не буде настільки зацікавлений з'їжджати ввечері, коли в нього немає виручки, немає пасажира. Тобто, і також ми плануємо суттєво оновити графіки руху до електронного квитка. Вони повинні бути позупинкові, тому що на сьогоднішній день, враховуючи особливості, там у нас графіки є переважно по кінцевих зупинках, тобто рух від кінцевої до кінцевої, проте немає визначеного часу зупинки на проміжних зупинках. Вже впровадження електронного квитка і сама система, і відповідно і від нас пасажири очікують, та те, що графіки мають бути позупинкові. Як перевіряється стан здоров'я водія і хто несе відповідальність? Випадок на Чорноволу, це я розумію, цей водій що з'їхав? Ну, перед випуском передбачений обов'язковий медичний огляд в кожного водія. Тобто це є відповідна процедура, яка передбачена постановою Кабінету міністрів. Тобто є медпрацівники, які оглядають водія. Також відповідно є відповідні записи в журналі про ці перевірки та розписи відповідних працівників. Тобто це все обліковується, це все перевіряється. Ці автотранспортні підприємства розуміють, що це є дуже важлива річ, та, яка від якої залежить і, скажімо, і безпека пасажирів, які вони перевозять, і справність їхніх транспортних засобів.
Якщо ми говоримо про цей конкретний випадок, який стався та, на Чорновола, це справді ну, трагедія, тому що водій загинув. Як встановило, це власне був тромб, який закуркував. Та. І також під час медичного огляду водій взагалі не скаржився на стан здоров'я. Буквально перед цією ситуацією водій зв'язувався з іншим водієм на маршруті, вони спілкувалися та там узгоджували свої графіки. І також жодних скарг не було. І, тобто, як згідно цих всіх даних, смерть по суті наступила раптово. Громадський транспорт часто запізнюється чи відсутній довший час на маршруті. Хто винен, куди жалітись? Ну, жалітись треба на гарячу лінію. Причин таких затримок може бути різні. Та? Це може бути те, що я говорив, що справді десь може водія не бути на маршруті та з тих чи інших причин. Дуже часто, якщо ми говоримо про електротранспорт, це є різні затримки в русі. Те, що ми бачимо по статистиці, недавно ми аналізували статистику за останні 5 років, і бачимо досить таку значну тенденцію. Якщо там раніше, 5 років тому, більшість затримок були через поломки транспортних засобів, то зараз поломки зменшились, а проте зросли інші затримки. Це і ДТП, і паркування. Та враховуючи те, що у нас збільшилась кількість транспорту на вулицях, ми маємо більшу кількість ДТП на коліях. Тобто це можуть бути маленькі притирки, та, коли там подряпали бампер. Але поки водії з'ясовують між собою відносини, утворюється ціла черга трамваїв. Або там один водій буквально там припаркувався не паралельно, а висунув зад автомобіля на колію, і через це та зупинився рух по всій вулиці. Тобто таких ситуацій побільшало. Зараз активніше ведеться робота по евакуації. Ми маємо 3 евакуатора, які в таких випадках евакуйовують автомобілі. І також добре працює служба руху, які у випадку таких затримок накладають відповідно не штраф, а дають рахунок за простій електротранспорт таким водіям. Як часто миють громадський транспорт? Громадський транспорт миють щодня, насправді. Думаю, багато також наших пасажирів могли побачити, що транспорт став чистіше, якщо ми порівняємо з попередніми роками. Ну, якщо стосується електротранспорту, то тут була ситуація гірша, тому що не було мийки донедавна, та, але вже от з запровадженням, з відкриттям нового депо на Промисловій, там вже є така сучасна добротна мийка, яка дозволяє мити трамваї. Тролейбуси, наприклад, на сьогоднішній день миються ще вручну з допомогою керкерів. Проте зараз також готується проєктно-кошторисна документація на реконструкцію тролейбусного депо, де теж має бути передбачена відповідна мийка. На ТП-1 вже 3 роки працює мийка, і після кожного вечірнього з'їзду автобуса назад в АТП кожен автобус миється. Скільки заробляють водії маршрутки, трамваю, тролейбус? Ну, заробляють досить непогано, насправді. Якщо ми говоримо про електротранспорт, то тут теж залежить. Та? Там, в електротранспорті більш такі жорсткі правила, тобто є різні розряди та? Водіїв категорії. Відповідно, чим вища категорія, тим більша зарплата. Тобто, якщо водій тільки починає працювати, в нього там зарплата є там 10-11 тисяч, далі вона зростає, може бути близько 20 тисяч. Водій автобуса, в нього зарплата теж є різна, це залежить насправді від маршруту, та розуміємо, що десь він заробляє більше, десь менше, але його зарплата теж коливається близько там, 15 тисяч гривень. Але вже при електронному квитку ми збираємося підняти цю зарплату водії автобусів щонайменше 20 тисяч гривень. Смуги для громадського транспорту у нас є чи ні? Проспект Чорновола, 3 знаки оклику. Є. Думаю, всі, хто їздить по Чорновола, їх бачать і відчувають. Ми також маємо багато позитивних відгуків від пасажирів по ці смуги руху, тому що вони суттєво прискорили рух по цьому напрямку. Чорновола є дуже важливим таким артерією, яка з'єднує фактично всі північні райони міста з центром, враховуючи наш рельєф. І
Власне, ця смуга дала значний ефект. Ми також маємо декілька інших хороших прикладів, які дали. Та? Це я вже згадував, 8-й трамвай цієї видільні смуги на вулиці Свінціцького, Франка, які дали приблизно на півгодини, прискорили кожен рейс з трамвая. Що, по суті, зменшило інтервал руху зараз, по суті, до 3 хвилин в години пік. Угу. Скільки одиниць нової техніки було закуплено за останні роки і скільки з неї виїздить на маршрути зараз? Ну, за останні роки, ну, тут ми можемо згадати останні покупки. Та? Наприклад, в 19-20 роках було закуплено 150 великих автобусів. До цього, починаючи з 2015 року, закупили ще 65 автобусів. Та? Тобто ми маємо більше 200 автобусів низькопідлогових. І вони практично всі курсують на маршрутах. Тобто ми розуміємо, що частина з них перебуває на планових ТО, тобто близько 15%. Так чи інакше, або перебувають на ремонті, або на планових ТО. Решта є на маршрутах. Також у нас є закуплено в 2020 році 50 тролейбусів нових низькопідлогових з кондиціонерами «Електрон». До цього було закуплено ще 15 тролейбусів. Що стосується трамваїв, в нас є 9 трамваїв «Електрон», які перші закупили в 2014 році. Також велику партію 7 трамваїв було закуплено в 2017 році при запуску Сихівської лінії. І досить таким значним покращенням в нашому трамвайному рухомому складі була закупка 30 трамваїв з Берліну, які по своїй якості перевезення нічим не поступаються «Електрону». Єдине, що вони не мають низької підлоги, але плавність руху, електроспоживання є на рівні з сучасними трамваями. Як у Львові регулюється рух самокатів? Ну, на сьогоднішній день нема такого регулювання. Досі не прийнятий закон про взагалі визначення електросамокатів як транспортних засобів. Відповідно, механізмів для його регулювання є дуже мало. Але є створена робоча група в межах міської ради для врегулювання різних питань, які стосуються роботи в прокатних сервісів електросамокатів. В межах цієї робочої групи були впроваджені декілька зон обмежень швидкості, які були введені в парках і в районі проспекту Свободи. Також врегульовані деякі питання по розміщенню вигрузки цих електросамокатів. Зараз є на завершальній стадії розробка меморандуму між прокатними сервісами і містом, де мають бути передбачені певні пункти, які мають кожна з сторін виконати. І ці пункти вже передбачаються до виконання в наступному сезоні, коли будуть виставлятися ці самокати в 2022 році. Угу. І було одне особисте питання, я його теж поставлю. Чи не занадто ви молодий і милий для керівника управління транспорту? Цікаве питання. Ну, все-таки я не є такий вже молодий, можна так сказати. Та? 33 роки, багато керівників в міській раді є приблизно мого віку. Тому і також у нас навіть в уряді і багато де в світі є молодих керівників. Тому вважаю, що загалом вважаю, що треба більшість молодих людей мати на керівні посади і впроваджувати зміни в нашому суспільстві.